Вбудовані функції Microsoft Excel. Як в Excel звичайне арабське число перетворити на римське, щоб все було так, як на цьому зображенні? Для цього необхідно скористатись функцією Roman – римське. Ця функція Roman перетворює арабське число на римське в текстовому форматі. Вона переймає два аргументи. Перший – число або посилання на клітину, яка його містить. Другий – необов'язковий – число від 0 до 4, що визначає тип римських чисел. Якщо вам потрібні класичні римські числа, пропустіть цей аргумент або використовуйте 0. Якщо потрібні спрощені, використовуйте цифри від 1 до 4. Чим більше значення аргументу, тим більш спрощену форму римського числа ви отримаєте. Також в якості другого аргументу можна використовувати булеві значення true або false. True в даному випадку рівнозначно 0 в класичній системі, а false – 4, найбільш спрощеній. Розглянемо декілька прикладів. У клітину B3, вона жовтого кольору, ми будемо вводити дані. В клітини C3 по G3, вони виділені відтінками синього, напишемо різні варіанти формули. Починаємо. Клітина C3. Знак рівняння Roman в дужках B3. Клітина D3. Знак рівняння Roman в дужках B3, крапка з комою, одиниця, дужки закриваємо. Клітини E3 по G3 та ж сама формула, тільки в якості другого аргументу використовуємо 2, 3 та 4 відповідно. Пробуємо вводити дані. Двійка. Перетворилась на римську. Має однаковий вигляд у всіх клітинах. 20. Те ж саме. 499. Результати відрізняються. У всіх клітинах ми бачимо різні форми римських чисел. Від класичної в клітині C3 до найбільш спрощеної в клітині G3. 0. Всі клітини пусті. Чому так? В римській системі цифр немає нуля. 0 – це пустота, відсутність значень. Тому функція Roman, отримавши в якості першого аргументу 0, завжди повертає пусту строку. Якщо ми спробуємо ввести від'ємне число зі знаком мінус, наприклад, мінус 3, то це призведе до помилки. Будь-який текст в якості першого аргументу також викликає помилку. Як формула працює дробове число? Вводимо 1,2 або 1,8 і бачимо. Формула відкидає дробну частину, а цілу частину перетворює на римське число. І останній приклад. Вводимо 3999. Формула видає потрібні результати. Тепер 4000. Результат – помилка. 3999 – це верхня межа можливостей функції Roman. Усі числа від 4000 та вище вона опрацювати не зможе. Якщо у вас російська версія інтерфейсу, то замість Roman у всіх формулах пишемо римське. Працювати буде так само. Якщо у вас залишились питання по роботі цієї функції, або взагалі по роботі з Microsoft Excel, залишайте їх в коментарях під цим відео. Також можете подивитись огляд інших функцій Excel, посилання на які ви зараз бачите на вашому екрані. А на сьогодні усе. До нових зустрічей на моєму каналі.